Адвокату Джемілю Темішеву вдалося вперше навідати Расуля Віліляєва у московському СІЗО Лефортово. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. З 4 годин розмови адвоката Темішева з підзахисним годину говорили про родину та близьких затриманого. За словами Джеміля Темішева, Расуль Віліляєв тримається гідно і не втрачає сили духу. І це попри те, що вже 15 діб він не має жодного зв'язку із зовнішнім світом. А на прогулянку конвоїри виводять лишень на годину. Ув'язнений кримчанин зрадів, почувши від адвоката рідну мову, та попросив принести йому молитовник. Адвокат передав Віліляєву слова підтримки від небайдужих, а у своєму дописі процитував слова самого Віліляєва. Да за меня не беспокойтесь, я-то выдержу. Просто 15 дней в одиночной камере в полном неведении. Что с родными происходит, что на работе, ничего не знаю. В голове разные мысли, спать не могу. Когда уже совсем тяжело, читаю молитву и на душе легче становится. Передайте мне книжку с молитвами. Только не забудь, только молитвы меня спасают. Відомого кримського бізнесмена і мецената Расуля Віліляєва російські силовики затримали 26 квітня у Білогірську після того, як влаштували обшуки на його підприємствах і в оселях його родичів і партнерів по бізнесу. Підставою для облави стали нібито знайдені зіпсовані продукти в його магазинах. Расуля Віліляєва окупанти заарештували на 2 місяці, незаконно вивезли з Криму до московського СІЗО Лефортово. Разом з ним затримали і також вивезли з Криму директора його підприємства Алі Барієва.